Нам вдалося зменшити зовнішній борг країни з 72 до 69 мільярдів доларів. Для того, щоб стабілізувати ситуацію, треба було вживати радикальних кроків, в тому числі і ті, які не мають доволі позитивного сприйняття в країні, тому що вони пов'язані з соціальною реформою. Що нам вдалося? Нам вдалося забезпечити виплату всіх пенсій, всіх заробітних плат, всіх соціальних виплат. Знаю про те, що рівень таких пенсій і заробітних плат повинен бути вищий. Але можу чітко зазначити, що ми платимо тільки те, що заробили. Ми не допустили прострочок, ми не допустили заборгованостей, і ми готуємо підґрунтя для того, щоб українська економіка запрацювала, заробила, і соціальні стандарти в країні, як наслідок економічного зростання, збільшувалися. Були прийняті низки законів, які в тому числі і стосувалися роботодавців. Так, в уряду не було іншого виходу, і вважаю це абсолютно правильною політикою, зміна податкового законодавства. Ми не можемо йти тільки шляхом того, щоб утискати соціальні стандарти, не підвищуючи податки на найбільш прибуткові і олігархічні види українського бізнесу. Ситуація така, що всі повинні докладати зусилля і гроші для того, щоб стабілізувати ситуацію в країні. Саме тому ми підняли податки на найбільш прибуткові види бізнесу. В першу чергу це стосується сектору енергетики – газ, нафта. Також ми підняли податки на підакцизні товари. Також нами було прийнято рішення про підняття податків на корисні копалини. Це не робилось протягом двох десятків років. Усвідомлюю, що низка представників роботодавців не зовсім сприймають цю позицію. Тільки я можу вам, товариші, сказати наступне. Час, коли мільярдні доходи від енергетики і від видобутку корисних копалин йшли в приватні кишені, завершився. Країна в стані війни, прошу не тільки розуміння, але й виконання рішень уряду, які необхідні для країни. Настав час сплачувати до державного бюджету, а не на офшорні компанії. Щодо наших подальших кроків. Уряд разом з президентом і з коаліцією підписали нову програму співробітництва з Міжнародним валютним фондом і нашими зовнішніми кредиторами. Країні потрібні дієві реформи, і ці дієві реформи розпочаті. Дуже хотілося б, щоб результати таких реформ були завтра, але є часовий лаг. Польща йшла 20 років тому тим самим шляхом. Ніхто ровер не придумує. Його вже до нас придумали, цей велосипед. Просто на нього треба сідати і їхати. І я дуже прошу вашої підтримки, вашої допомоги і вашої позиції в тому, щоб ми заклали фундамент для подальшого економічного зростання країни. В цьому фундаменті є декілька основних блоків. Перший блок – це стабілізація державних фінансів. Можу відзначити, що якщо в минулому році на казначейському рахунку було 108 тисяч гривень, то сьогодні на казначейському рахунку вже близько 30 мільярдів гривень. Ця цифра змінюється, тому що ми виплачуємо соціальні пільги, тому що ми виплачуємо внутрішні борги. Але це є конкретним фактом, який каже наступне. Нам вдалося зробити суттєві кроки по демонополізації, деолігархізації і покращенню збирання податків. Звичайно, що я не задоволений тим, як працює Державна фіскальна служба. І думаю, що під час нашої бесіди це питання також буде підніматися. Саме тому все керівництво Державної фіскальної служби знято,
Правоохоронні органи проводять відповідну перевірку після службового розслідування уряду. І така ж доля чекає всіх обласників. Митники, податківці і податкова міліція – це ті оплоти регіональної корупції, які залишились в країні. Це ті, хто п'ють кров з вас, і ті, хто знищують, в тому числі, і віру в майбутнє, і віру в зміни. І це наше з вами спільне завдання – боротись з корупцією саме в цих галузях. І тут я готовий до широкого діалогу, як з роботодавцями, так і з профспілками, з приводу призначення нового, як центрального, так і регіонального керівництва цих установ. Треба формувати нову, потужну українську економіку. Розвиток промисловості і внутрішнього ринку. Це завдання цього і наступних урядів. В поточному році ми очікуємо, що виконання програми з нашими міжнародними кредиторами дасть можливість залучити декілька мільярдів доларів від таких установ, як Світовий банк, Європейський банк розвитку і реконструкції, Європейський інвестиційний банк. Це міжнародні фінансові організації, які надають не кредити під соціалку, а які надають кошти під розвиток економіки, а саме будівництво доріг, модернізація газотранспортної системи, будівництво інфраструктурних проєктів. Це план на 2015 рік. Ми з вами повинні сформувати базу для того, щоб 2016 рік став першим роком для економічного зростання. Ми дуже обережно оцінюємо перспективи 2016 року, проте, на диво, наші прогнози разом з Міжнародним валютним фондом зійшлись. І уряд, і МВФ оцінює 2016 рік як плюс 2% росту валового внутрішнього продукту.